Можу сказати, що на сьогоднішній день усі служби, організації, підприємства залучені до ліквідації надзвичайної ситуації у Балаклеї. Під моєю координацією створено регіональний штаб, який має чіткі завдання, сроки та відповідні задачі щодо ліквідації. Сьогодні ми проводимо роботу щодо відновлення газопостачання та електропостачання. І можу сказати, що в повному обсязі доступ до цих послуг відновлено. Також відновили залізничне та автосполучення. Стосовно роботи соціальної, побутової та продовольчої інфраструктури, всі об'єкти знаходяться в звичному робочому графіку. Основний акцент робимо на відбудову житлового фонду. На сьогоднішній день 16 будівельних компаній Харківської області вже працюють в Балаклеї, а це 410 будівельників. Основний акцент робимо на ремонті покрівель. Другим етапом – це встановлення вікон, і потім будемо переходити до внутрішньобудівельних робіт. Можу сказати, що усі загальноосвітні заклади сьогодні працюють в звичному режимі, і діти вже навчаються у школах. Відповідно до нашої злагодженої роботи органів державної влади, місцевого самоврядування, ми маємо змогу адресно надавати гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує. Стосовно виділення фінансових ресурсів, вже маємо допомогу з державного бюджету в розмірі 100 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень було виділено обласним бюджетом та 2 мільйони гривень виділено районним бюджетом. Наразі ці кошти маємо, вони долучені до відновлювальних робіт і маємо чіткий план щодо будівельних та відновлювальних робіт в цілому по Балаклійському району. Хотів би подякувати в першу чергу і ДСНС, і Харківській обласній адміністрації, які вчасно організували цю роботу і показали, яким чином потрібно реагувати на події, які, я вважаю, що були спричинені зовнішніми викупами.